Друзі, вількомен! Ну що, закінчився черговий Дер-класікер, 136-й загалом за рахунком, і 136-й, треба сказати, це в усіх турнірах. Я не пам'ятаю, скільки в Бундеслізі зіграли, так що вибачайте, але, до речі, мене звати Олександр Чепель, постійно забуваю нагадувати взагалі, як мене звати, хто я такий і чому я знімаю ці відео. А знімаю їх тому, що я є фанатом Дортмундської Борусії, є фанатом німецького футболу, Бундесліги. Ну тому вирішив таким чином із вами спілкуватися. Між іншим, велике прохання все ж таки висловлювати, не просто тупо дивитися, знаєте, ти переглянув там повністю, не повністю, сподобалось, не сподобалось. Є велике прохання все ж таки залишати якісь коментарі, аби я мав живе спілкування із вами, із фанатами. Власне, я не один тут в цій Україні, я знаю, що їх є досить багато. Я одного навіть зустрів у себе у дворі. От уявіть собі, їздила машина там з номерами, з рамкою до номерів Борусія Дортмунд, і я думав, ну це просто людина купила машину в Німеччині у якогось фаната, чи це людина є реальним фанатом з України. Ну, як з'ясувалося, це фанат з України. Я зустрів його, він стояв у футболці Борусія Дортмунд. Я спеціально зупинився на автомобілі, побіг там в інший кінець двору. І, ну, коротше, дуже радий був знайомству, так що радий буду знайомстві з усіма вами. Про сьогоднішній Дер-класікер хочеться сказати, команда грала дуже класно. Команда грала, не закривалася в автобус, команда намагалася грати постійно високо, зустрічати суперника, грати першим номером, що було дуже приємно. Тут великий респект Нурі Шахіну в тому, що він не закрився. Можливо, до речі, ну хто знає, тут можна, знаєте, як розсуждати, да, це російське слово. Можна думати про те, що або він помилився із тактикою, а можливо він і виграв. Ну, на перший погляд, це виглядало так, як і виглядало із декілька тижнів тому із РБ Лейпциг, коли Борусія грала в першим номером. Але РБ Лейпциг це не Баварія Мюнхен. Тут треба визнавати. Клас, окрім результату. Борусія заслуговувала на перемогу. Хтось може сказати, що вони заслуговували і на поразку, і він буде теж правий. Бо останні там, напевно, хвилин 20, ну, Борусія вже грала просто таки на відбій. І таки не вистояла, хоча м'яч в тому епізоді влучив після удару зі штрафного, влучив в голову Нікласу Зюле, який одразу упав на газон і лежав, і суддя, напевно, мав зупиняти матч, але він цього не зробив. Ну, тут вже на розсуд судді. Між іншим, про суддівство, я не пам'ятаю ім'я, Яблонський його судив, прізвище точно запам'ятав. Ну, є питання, є, оскільки він зірвав чимало перспективних швидких атак Дортмунда, і, власне, там було очевидні порушення правил, але він чомусь не свистів. І були ще епізоди, коли і м'яч виходив, явно виходив від гравців Баварії, але чомусь м'яч віддавався Баварії. Не знаю, чого так. Це не те, щоб претензія до суддівства, але такий маленький камінчик у їхню сторону. В усьому іншому, ну, Дортмунд був крутим насправді. І Джеймі Гіттенс мав робити дубль. Він в тому епізоді все-таки прийняв неправильне рішення. Так, з дивана легко критикувати, але шкода. Ми просто шкодуємо, розумієте? Ми просто шкодуємо, що Борусія не забила другий м'яч у ворота Баварії. І тим паче 100% момент мав Марсель Забіцер, один із моїх улюблених футболістів, не забив майже чистий вихід 1-1. Мануель Нойер все-таки класно відіграв. І матч в цілому, і в тому епізоді особливо. Якби там буквально на якихось 10, а можливо і 5 сантиметрів Марсель Забіцер підняв м'яч над газоном, ну все буде голом. Ну, але його не трапилось. Так що такі справи. Між іншим, я подивився на Хускорет, є такий популярний портал, він не завжди, якщо чесно, об'єктивний. Але, тим не менше, досить зручний в користуванні, тому я зайшов у нього, подивився, хто став гравцем матчу. Це став Джамал Мусіала, який отримав там 8,5 балів. На мій погляд, ну, явний трохи перебор. Не знаю, чи він тягне на гравця матчу. Тут уже судити вам. Я би все-таки віддавав його комусь із Дортмунда. Хочу відзначити гру Грегора Кобеля, окрім першого епізоду на перших хвилинах, коли він ледь не зробив привіз чи привоз в свої ворота, коли віддавав пас, і якимось чудом Борусія не пропустила. Я прям мене, знаєте, аж я перестав дихати в тому моменті, але все обійшлось. От такий він був Дер-класікер, якщо в двох словах, це відео дуже коротке, знімаю його просто тупо на емоціях.
Відзначу гру Фелікса Нмечі, відзначу гру Юліана Рюрсена. Між іншим, по заміні Юліана Рюрсена я би все ж таки його не міняв, навіть не дивлячись на те, що він схопив жовту картку, не дивлячись на те, що він наївся за весь матч. Його там добряче повозили і Альфонсо Девіс, і Кінслі Коман. От, але Юліан Рюрсен, ну, по-перше, виглядає таким титаном, знаєте, а по-друге, ну, він явно в захисті сильніший, ніж Ян Коуту. Хоча Ян Коуту, можливо, Нурі Шахін думав, що таким чином зможе там утримувати більший м'яч, десь зможе відвинути гру подалі від своїх воріт. Ну, не вийшло, не вийшло. В цілому, в принципі, по тренерським, по вибору складу, по замінам, в мене ніяких питань немає. Матч вийшов класним. Дортмундські фанати, як завжди, на висоті. Команда теж в домашніх матчах. Подивимося, як вона зіграє наступний матч із Гладбахом у Менхенгладбасі, із Міштевою Борусією. О, такі справи. Ну все, ви себе бережіть, не бійтеся нічого, але якщо є загрози, постарайтеся обов'язково на них адекватно реагувати. Я, як людина, яка живе в Києві постійно цілими тижнями, вже кожну ніч під шахедами, під ракетами, кажу вам, бережіть себе. Все, любіть футбол, любіть Бундеслігу. До нових зустрічей. Па-па.